Український гурт «Пані Валькова» та німецький, який у перекладі означає «найвища залізниця», зібрались сьогодні на одній сцені. Francesco aus Berlin, meine Mutter kommt aus Italien. Aber sie war keine Putzfrau, sie war Ärztin, besser gesagt, das ist immer noch. В рамках року мов, який зараз триває в Україні, ці два гурти об'єднались, аби показати тернополянам українську і німецьку культури. Хлопці, давайте знайомитись, звідки ви до нас приїхали і з якою метою. Доброго дня. Наш гурт називається «Die Höchste Eisenbahn», що в перекладі означає «найвища залізниця». Ми обоє з Берліну – Моріц і Франческо. Ми приїхали сьогодні сюди грати концерт увечері. Я знаю, що ваш концерт є з благодійною метою. Власне, чому така мета і чому ви приїхали до нас? Наш концерт є безкоштовним. Це рішення організаторів. На мою думку, люди будуть мати кращий настрій, якщо їм не прийдеться викладати велику суму за концерт. А вони можуть просто безкоштовно прийти і подивитися на концерт, послухати гарну музику. Музика, на яку аудиторію ви орієнтуєтесь? Ми граємо поп-музику, вона не має якоїсь певної цільової аудиторії, тобто не обмежена ніяким віком. Ми просто граємо поп-музику. Розкажіть, вкотре ви в Україні і, власне, можливо, бували вже у Тернополі? Ні. І як ви дізналися, що є в Україні таке місто Тернопіль і воно потребує вашої музики? Це вийшло випадково. Ми не знали про Тернопіль і не думали грати тут концерт. Просто нас запросили і ми погодилися. А хто? Нас запросив німецький культурний центр. Цей тур відбувається в рамках німецько-українського року мов, який почався у вересні 2017-го і триватиме до серпня 2018 року з метою популяризації німецької мови в Україні.
З німецької мови ваша назва вашого гурту прокладається як найвища залізниця. Власне, хто був ініціатором такої назви і що ви хотіли донести такою назвою до свого слухача? У нас є цікава історія, пов'язана з тим, як ми хотіли назвати наш гурт. В перекладі це й справді означає найвища залізниця. Але не тому, що це залізниця, яка іде на найвищу точку. Вгори кудись. Яка філософія такої назви? В німецькій мові є такий вислів «Die höchste Eisenbahn», який дослівно перекладається «найвища залізниця», але означає, що треба поспішати. Ми побачили таку дуже гарну картинку, де була намальована залізниця, яка йшла високо вгору. І ти її можеш побачити тільки тоді, коли ти стоїш набагато нижче, чим їде ця залізниця. Тобто глибокої філософії в цій назві немає. Просто нам сподобалась картинка. А скільки років існує ваш гурт? Гурт був заснований у 2011 році. Як вас приймає українська публіка? Ви вже виступали у Києві, Вінниці, Рівному. Чи люблять вас українці? І чи відрізняється українська публіка від німецької? Різниця полягає в тому, що коли ми граємо концерти в Німеччині, то до нас приходить публіка, яка вже знайома з нашою музикою. Або публіка, яка хоча б розуміє нашу мову. А в Україні трошки з цим не так. Багато хто не розуміє тексту, але нас сприймають дуже добре. Люди приходять на концерти і їм, напевно, подобається, тому що вони не йдуть з концерту посередині. А це означає, що не тільки тексти працюють, а й музика. Виконавець, кожен гурт має свій стиль. Хтось більше орієнтується, там співає пісні про кохання, хтось більше співає пісні про якісь такі соціальні, гострі теми зачіпляє. Про що ваші пісні? Ми не можемо сказати, що у нас є якийсь один напрямок. Перш за все, ми граємо те, що ми відчуваємо, як ми це бачимо і те, що нас турбує. Це лягає в основу наших віршів. Ми не можемо визначити однозначно тематику наших текстів і музичних beschäftigen. Also das ist nichts. Wir können nicht sagen, dass wir aus einer bestimmten Richtung kommen und nur Texte über ein bestimmtes Thema machen oder so. Напевно, ваші земляки вас вже дуже добре знають. За 6 років своєї діяльності, скільки ви випустили альбомів, можливо, відзняли кліпів, що можете, чим можете похизуватися? Офіційних відеокліпів у нас 2. Один промо-альбом, в якому 5 пісень, і також є 2 повномасштабних альбоми 2012 року та 2014. Und Videos gibt's dann immer zu den Singles. Auf jeder Platte gibt's vielleicht 2 Singles und dann gibt's 2 Videos dazu. Aber es irgendwann ein viertes Mal gibt. Ich bin liegen geblieben, weil jeder sagt, es ist meins. Ich am Rande nur festhält und ihn zu Boden reißt. І на завершення, чого чекаєте від сьогоднішнього вечора? Власне, чим заряджатимете публіку? Можливо, відкрити свою фішку, яка притаманна тільки вам? Коли ми граємо свої концерти, ми не намагаємося прорекламувати себе чи якось продати себе. Нам подобається те, що ми робимо, і ми робимо це з задоволенням. Ja, und man kann auch einfach sagen, die Leute sollen kommen und sich überraschen lassen. Дякую, дякую вам за знайомство і за те, що приїхали до нашого міста. Надіюсь, вам все сподобається і надіюсь, ви тернополянам також сподобається. Дякую за розмову. Вітаю вас у зірковому місці і вітаю вас у Тернополі. Чому приїхали у Тернопіль? З якою програмою?
чому приїхала? Тому що нас запросив Гьоте-інститут. Як зараз триває? Скільки років дружби? Цього року 25 років дипломатичних стосунків між Україною та Німеччиною. І з цього приводу Гьоте-інститут проводить рік німецької мови в Україні. І це тур, який ми граємо разом з німецьким гуртом «Die Höchste Eisenbahn». Іра. Так, дякую. От, і нас запросили, як інша група, яка буде від України, скажімо так. От, і ми підходили, мені так здається, по формату, і ще там було якесь голосування, люди вибирали нас, ми навіть про це не знали. Дякуємо, люди. От, і так от ми приїхали до вас. Але ми не вперше. Не вперше. Вже бували у Тернополі? Ми після «Файного міста» приїжджали. І ми виступали, ні, не виступали з сольним концертом в Тернополі, все не складалось. І це гарна нагода для нас виступити тут. А коли приїжджали вже в Тернополі? Були попередні? У 2015 році, на «Файному місті» були. Чому пані Валькова? Чому така назва? Це питання моє обожнює. Пані Валькова, я розкажу на цей раз, бо завжди її розповідаю. Бо пані, бо ми всі дівчата, чуттєві, як справжня пані. Валькова – це прізвище нашої подруги. У нас не було назви. Ми сиділи на кухні у цієї пані Валькової, обговорювали, як би назвати наш гурт. І от якось так вийшло, що пані Валькова – гарне прізвище, бо пані Пугачова, пані Лузіна, пані Кученко – не так гарно. І ми вирішили взяти її прізвище, бо вона наша муза, вона нас надихає, вона дуже гарна людина. Вона завжди нам готує їжу в дорогу. Взагалі пані Валькова – це став такий символічний образ. Це муза, яка втілює найкращі якості кожної з нас. І вона надихає нас на творчість, на створення пісень. Вона розмовляє всіма мовами світу і грає на всіх інструментах. А нам доводиться за нею тягнутися і бути кращими. Be my husband and I'll be your wife. Be my husband and I'll be your wife. Be my husband and I'll be your wife. Outside you there is no place to go. If you want me to, I cook and show. If you want me to, I cook and show. If you want me to, I cook and show. No, no. Outside you there is no place to go. Які у вас пісні? Про що? Про все, про любов, про дружбу, про мир, про єдність людей по всьому світу, про свій внутрішній ритм і музику, яка є в кожному з нас. Саме про це остання наша пісня, яку ми випустили разом з електронним музикантом Морфомом. І в цій пісні ми використовуємо не тільки інструменти, але й звуки тіла. Це body percussion. Ми б'ємо себе по різним частинам тіла і відтворюємо звуки. Таким чином музика живе в кожному з нас. Ви теж можете спробувати себе побити, створити ритм. Ви всі молоді, дуже амбітні, такі енергійні дівчата. Що сколихнуло вас 5 років тому зробити гурт? У нас не було мети створювати гурт. Ми були знайомі з музичних кіл. Ми один одного знали до створення гурту, так скажімо. Так? Спочатку ми з Ірою Лузіною грали вдвох. У нас була така якась вспишка музична. Страсті. Музичної страсті. Ні, це жарт. Насправді, просто коли ти зустрічаєш музиканта, ти обов'язково можеш з ним зійтися і створити якусь пісню. З Ірою у нас одразу якийсь був контакт, ми один одного відчули, ми відчули музику, почали грати вдвох. Грали десь місяці три. Потім до нас приєдналась Даша, ми її попросили пограти на першу репетицію, зібралися. Це було 8 березня, дуже символічно. От, і з тих пір от ми граємо, і нас почали запрошувати на фестивалі, на якісь концерти, і воно само якось вийшло. У нас не було цілі. А як вдається втриматись разом? Тому що три людини, три різних особистості, я впевнена, що три різних характери, три різних бачення. Як вдається триматися, не сваритися? Якщо і сваритися, то одразу миритися і триматися як гурт. Один із секретів – це демократія, яка є у нас, настрої.
Тому якщо виникає якесь спірне питання, ми голосуємо і більшість перемагає. Звичайно, ідеальний варіант, коли не потрібно проводити голосування і ми сходимося всі втрьох, таке теж буває. Але ми стараємося знайти якусь середину і відповідно часто ідеї, які виникають, це не є ідея моя чи Ірина, це ідея пані Валькової, це щось спільне, так, що нас об'єднує. Мені здається, якби ми були однакові, ми б не писали таких пісень. А що вам керує, що надихає на створення пісень? І як це відбувається? Буває так, що хтось приносить пісню готову, майже. Наприклад, є слова, є мелодія, та аранжування ми робимо разом. Або, наприклад, ми можемо прийти на репетицію, просто почати грати, якийсь джем, дівчата грають, наприклад, а я можу почати писати. Тобто у нас є різні пісні, написані різні, за різним принципом. Але, в принципі, це не має значення, як саме писати. Головне, що ми доробити пісню маємо все одно втрьох. Ваша музика – це українські пісні? Чи є російськомовні, є іноземні, англомовні, наприклад, німецькі, можливо? Є різні. Знаєте, є українська, французька, англійська, мова видумана пані Валькової. І російська теж є. І російська, так. Мене знаєте, що дивує, коли в коментарях пишуть, а чому пісню російською? Я колись відповіла, я написала, що ну, не можна судити людину за мовою. Тобто я можу говорити російською мовою, от, наприклад, Іра Заноргодара, я живу в Тихвод, Дніпропетровська, вона суржик. От з чого вдруг я починаю говорити українською, якщо все життя проговорила російською або суржиком. Це вже твоя культура. Тому мені здається, це не важливо, яка мова. Головне – мова музики. Є люди погані, є люди хороші. Ну, всі люди хороші. Насправді. Тобто це не залежить від мови. Тобто ну, не можна так казати, що там російська погана або українська погана. Тому пані Валькова пише різними мовами, і вона нас також надихає, щоб ми вчили нові мови. Наприклад, Іра зараз вчить іспанську. Так, а буду вчити німецьку. Я вчу хінді. Іра, а я просто улибаюся. Ні, Іра теж буде німецьку вчити, да? Скоро всі будемо вчити німецьку, тому що нас дуже надихають хлопці, які з нами. Дуже надихають. Дуже класно, так. Кілька років тому, якщо я не помиляюсь, два, ви брали участь у відбірковому турі на Євробачення. Рік тому. Рік тому. Що можете відзначити? Чого вам не вистачило потрапити? Нам всього вистачило, тому що в нас не було цілі потрапити кудись. Нас туди запросив сам проєкт Константин Меладзе виступити там. І ми дуже довго вагалися, чи нам це потрібно взагалі. Тому що музично нам ну це не дуже потрібно, але щоб розширити аудиторію, показати свою пісню, ми пішли. І це дуже хороша можливість для молодого гурту презентувати свою музику. І це все вдалося, ми презентували пісню, її оцінили, і всім суддям вона сподобалась. І нам не треба було підлаштовуватися. Так, ми не підлаштовувалися під формат, ми заспівали те, що ми хотіли, і це наша перемога. Ми знали, що пісня українською, наприклад, не може пройти в фінал, в принципі, бо треба співати англійську пісню, там є формат навіть аранжування, які дуже сприймають гарно Євробачення. Ми на це все забили і просто зробили свою пісню так, як хотіли. Бунтарі. Панки. Втомився від цих відносин божевільних знахів. Тобі я докучаю, я втрачаю тебе.
Допомогло? Так, в якомусь плані може допомогло. Але ви розумієте, це такий, це не успіх однієї хвилини, ти виступив, чи скільки там, 3 хвилини, і все, ти зірка. Ти до цього працюєш і після того працюєш. Додало якоїсь аудиторії певної, хтось комусь не сподобалось, комусь ні. Але сказати, що прям це просто ще після, двері, та, і все. Тобто сходиночка. А хто вам допомагає? Чи є у вас продюсер? Продюсер, друзі. Оля Іванова, у нас є дизайнер одягу, стиліст Макі. У нас є віджей Свята Реніш, звукорежисер. У нас є музиканти, які з нами співпрацюють на великих концертах, наприклад, в Києві. Ми дуже часто запрошуємо айт, віолончель, джембе, сякухаті, флейта. Оперну співачку. Тобто ми любимо співпрацювати з музикантами, але вони не входять в постійний штат наш. У нас постійний штат – це ми в трьох та наш чотирьох. Також у нас є піар-команда, нещодавно з'явилася, які нам дуже допомагали. Ви всі між собою дуже схожі. Ну, приблизно ви одного віку. У вас, ну, принаймні у двох, схожі зачіски. У вас також, тому що коротка. Чи над вашим образом хтось працює спеціально, чи ви просто так от зійшлися на от такому спільному? Я буду сприймати це як комплімент, тому що нещодавно в інстаграмі написала: у вас музика хороша, але зачіски поміняйте. Дякую, що ви сказали. Дякую. Ні, ми самі, ну, це ми так виглядаємо, в принципі, в житті. В турі. Про Тернопіль поговоримо. Давайте. Тепер. Що вже побачили, що ще плануєте побачити, як вам, власне, місто, люди? Ми дуже любимо Тернопіль. У нас є друзі, які тут живуть, музиканти з Тернополя, наприклад, проєкт Анж. Анж, Дуже, він дуже класний музикант, гітарист, і співак, і автор. І у нас є, ну, дуже приємні спогади з файного міста, бо ми жили в готелі з музикантами і тусувались, дуже багато познайомились з ким. І ми дуже хотіли повернутися на файне місто чи в Тернопіль, тому в нас зараз є така можливість, дуже приємно бути тут. Дашка виступала ще колись. У мене був інший гурт, я колись виступала в Козі з гуртом. І в принципі Тернопіль – це моє улюблене місто після Києва, тому що тут є особлива атмосфера, дуже розслаблена, і це озеро в центрі міста, ну, більше ніде такого я не бачила, і воно створює щось неповторне, і дійсно тут люди, вони вміють насолоджуватись життям і жити помірно, і нікуди не спішать. Ви такі бунтарі, як на мене. Якщо я помиляюся, то ви мене перебити і скажіть, що це не так. У нас просто така окрема тусовочка, от, наприклад, я сижу, в мене немає манікюра, і мене це не парить. А в мене є, і це класно. Тобто для сучасного шоу-бізнесу це, скажімо так, дивно, непритаманно. Як вам вдається бути на плаву популярності, попри те, що ви такі, які ви є? Без цього наіграного ми не в шоу-бізнесі просто. Ми в своїй якійсь музиці. Так, у своїй музиці, так. А ви ділите шоу-бізнесу? А як же ж? Ну, це ж розумієте. Звісно. У нас немає комерційного. Ми інді-проект, це має, ну, ми маємо на увазі, що ми незалежні від лейблів, наприклад, чи продюсерів. Ми робимо тільки те, що хочемо. Нам ніхто нічого не диктує. Тому ми можемо свою ідентичність зберегти. Ніхто нам нічого не вказує. Наразі дякую вам дуже за розмову. Дякую, що приїхали в Тернопіль. Дякую за знайомство. Дякую. Залишайтесь такими, якими ви є, тому що ви неповторні. І це ваша фішка. Дякуємо. Дякую вам. Ось такою німецько-українською видалась сьогодні програма «Зіркове місто». Я кажу вам до зустрічі. Побачимось уже за тиждень.